Всі ми любимо святкові історії. Поля, залишайся за старшу. Нашій сім'ї гаплик. Ця історія заснована на реальних подіях. Бо саме тут, у Карпатах, живе святий Миколай. А ось і Миколай. Та життя не завжди таке красиве, як у казці. Груднева 19. Фільм, з якого починаються зимові свята. Близько дарунки! Які подарунки? Рятуй! Я тебе не смій ображати мою сестру! Що? Не що, а що? Святкова, злегка кримінальна, сімейна комедія. Вогонь! Швидкість, драйв і світло. З 13 грудня. Ви можете залишити ваше повідомлення після звукового сигналу. Цієї зими